Ну и напоминаю, что уже через несколько минут мой коллега Евгений Салтан встретится в этой студии с командиром батальона номер 1 областной полиции охраны. Женя уже готов кратко рассказать о том, что будет обсуждать с гостем в эфире. Женя, здравствуй. Вітаю тебе, колега. Знаєш, дуже приємно чути від дівчини правильні назви, правильні прізвища. Тобто наголос поставила там, де треба. Дійсно, Огнен Вукоєвич і Віда. З приводу цієї ситуації, яку ти щойно розповідала, я також долучився до даного флешмобу, зайшов на сторінку FIFA у Facebook, поставив оцінку одиницю, ну і написав кілька дописів. Хочу також додати, що сьогодні деякі народні депутати України завітали до парламенту у футболках збірної Хорватії. Серед таких і президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Крім того, спілкуючись із журналістами, Андрій Павелко зазначив, що Федерація футболу України готова компенсувати Вукоєвичу штраф, який на нього наклала FIFA, а також, можливо, навіть Федерація футболу України запропонує Вукоєвичу місце роботи у Федерації футболу України. Ким може працевлаштуватися Вукоєвич? Зараз і дізнаємося безпосередньо у самого Андрія Павелка. Він з нами на телефонному зв'язку. Вітаємо вас! Алло. Раді вас чути. Скажи, сьогодні деякі депутати Верховної Ради прийшли у футболках збірної Хорватії. Це був заздалегідь спланований флешмоб, чи все ж таки спонтанно все це вийшло? Ну зараз тільки один депутат Верховної Ради у футболки збірної Хорватії, це ваш покорний слуга. І зараз, зараз іменно в парламенті було моє виступлення з трибуни було сприйнято аплодисментами всім парламентом, і вопрос сьогодні підтримки Віди Вуковича був об'єднив зал, і зал стоя аплодував в підтримку двох представителів хорватської збірної, які сьогодні висказали свою любов і симпатию к Украине словами на весь мир «Слава Украине». Я считаю, что эти слова достойны мужчин, которые дала Украина их футбольную карьеру, их футбольную жизнь. И это вполне нормальные человеческие эмоции и чувства сказать спасибо той стране, которая дала им футбольное будущее. И сегодня весь парламент единогласно поддержал двух представителей Хорватии в вопросе, назовем так, дисциплинарном, который развили в России вокруг поддержки и симпатии Украины от двух игроков, от игрока и от тренера сборной Хорватии. Ви знаєте, яка ситуація склалася зі сторінкою FIFA у Facebook. Скажіть, ви особисто долучилися до цього флешмобу? Поставили одиницю? Я зараз, наскільки я знаю, останні новини, що зараз вже не працює ця система, бо оцінки діяльності FIFA на цьому сайті. Так що зараз вже цель достигнута. І це ще раз підкреслює, що наша країна об'єдналася, а разом з Хорватією у нас 50 мільйонів, і 50 мільйонів сердець зараз буде вболівати за Хорватію і за те, щоб в FIFA і в мірі почули, що любов до країни, яка надала для футболіста і можливості росту, це дуже відчутно і дуже відповідально для всього футбольного мирового суспільства. І ще одне питання. Ви сьогодні сказали, що готові працевлаштувати Вукоєвича у Федерації футболу України. А на якій, власне, посаді і чи взагалі є реакція самого Вукоєвича? Дуже погано чути.
По питанню працевлаштування, це вже в додаток тому, що якщо дане питання там вимусить Огнена Вуковича остатися там залишитися без праці, то ми вже запропонували йому роботу в Федерації футболу по роботі з тренерських штабах наших збірних. Андрію, ще одне питання. Ваш прогноз, хто переможе на чемпіонаті світу з футболу? Ну, тепер вже я раніше не інтересував, ну, не відслідковував це питання, а зараз вже наші серця всі за збірну Хорватії. Дякуємо вам за перемоги. Дякуємо вам за те, що знайшли час, і чекаємо 21 липня в Одесі на Суперкубку України, у якому зустрінуться «Динамо» та «Шахтар».